Окупанти обстріляли Покровськ з ураганів. Частково пошкоджені приватні будинки. Рятувальники знайшли та дістали тіло жінки з-під завалів будинку у Краматорську. Російська ракета поцілила у багатоповерхівку 1 лютого. 10 тисяч ламп розжарювання замінили на енергоощадні жителі Донеччини за 3 дні. В Україні стартувала нова державна програма. Розірвані лінії електропередач. В цьому районі вікна житлових будинків вже забиті фанерою. Посічені паркани та ворота гаражів. Місцевий житель Володимир каже, обстріл почався близько 2 ночі. Проснувся, вибило з вікна, повилітали стекла, тріск, гам, шум. Сам чоловік не травмований. Пошкоджено його будинок, паркан, вибухнула автівка. Зараз продовжує усувати наслідки обстрілу. Пошкоджені більше 20 будинків. Сильно дахи пошкоджені на 7 будівлях, ще на 2 будівлях незначні пошкодження на дахах. І із цих 9-25, 16 домівок постраждали вікна. В нас є матеріальний резерв накопичений для цих подій, для відновлення. Тому наші бригади, наш відділ ЖКХ вже зранку розпочав роботу по відновленню житла. Електропостачання вже відновили. Під час нічного обстрілу загиблих та травмованих немає. За час повномасштабної війни в місті пошкоджено 550 будівель. Загинуло 8 місцевих жителів. Анастасія Дашко, Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини, Донбас. Ще одну загиблу знайшли під час розбору завалів житлового будинку в Краматорську після ракетного обстрілу російськими військами 1 лютого. 4 загиблих та 18 поранених. Рятувальники завершили розбір завалів. Знайшли тіло жінки, 32 роки було жінки, це 4-та жертва була. Ще продовжують розбирати завали, ну просто вже технічна ситуація, просто прибрати залишки будівлі залишилось. Але всіх, хто там був під завалами, знайшли. 2 людей вдалося рятувати. Поки що фахівці експертизу не виводили, але ззовні виглядає дуже погано. Пів будівлі нема, 2 під'їзди повністю вщент розрушені. Всі, хто був там, розселили, тому що будівля відключена від газопостачання, теплопостачання, хтось у лікарні, ми знайшли там квартири людям. Окупанти за добу 23 рази обстріляли Донецьку область, 11 населених пунктів – Бахмут, Лиман, Курахове, Покровськ. Не припиняють бойовики і спроб захопити Вугледар. Обстріли міста не припиняються. Місто зруйновано. Зруйновано на, ну скажімо так, влучання, що стосується житлових будинків, 100%. Тобто пошкоджені всі будинки. Що стосується інфраструктури, вона зруйнована. Частково зруйнована. Повністю зруйнована. Що стосується те, що ворог надвигався. Надвигався він зі сторони Павлівки. Це, ну скажімо так, західна частина. Він не йде в лоб по місту. Вони хочуть обійти місто. Піротехніки ДСНС продовжують розміновувати Донеччину. Минулої доби обстежили більше 7,5 гектарів території та знайшли 6 вибухонебезпечних предметів. Анастасія Галасюк, Анастасія Дашко, Олександр Забродін. Суспільне новини, Донбас. У Бахмуті під час вчорашнього обстрілу армією РФ було вбито іноземного волонтера, ще одного поранено. Вони пересувалися містом 3 автівками та потрапили під гради та артилерійський обстріл. Це було в Бахмуті біля вулиця Маріупольська, біля ЖД переїзд. І це волонтери поїхали допомагати цивільним, які постраждали від прильоту. Вони приїхали на місце і після вийшли на мою з машини, і камін теж прилетіло, і одного волонтера вбито, він зі штатів. Стартувала кампанія набору співробітників до нового штурмового підрозділу поліції. Вже створено 2 бригади – «Лють» та «Шторм». Це добровольці з військовим досвідом та поліцейські. В системі МВС Нацполу була утворена штурмова бригада, яка отримала назву «Лють». На даний час склад бригади планується близько 4000 осіб. Вже в цю бригаду увійшли в повному складі, як сказав Сергій Володимирович, наш батальйон «Луганська ДІН» імені Героя України Сергія Губанова. Набирають співробітників як діючих, так і бажаючих з числа цивільного населення. Основний критерій, як вже сказали раніше, це мотивовані люди, які
готові до більш активних дій. Це люди, які спільно з військовими, з іншими складовими будуть першими заходити в населені пункти, які будуть їх звільняти, деокуповувати і першими там здійснювати стабілізаційні дії. Атак російської армії на Луганщині стало більше, але сили оборони України тримають позиції. Росіяни глушать зв'язок і інтернет. Ніхто не зупиняв мобілізацію в Росії. Все, що там брехав Путін про те, що мобілізація закінчена, ну це брехня, бо вона закінчена була тільки на словах. Насправді людей набирали, набрали їх сотні тисяч. І зараз, я думаю, що вони якраз закінчили свої навчання, їм ще треба, можливо, десь там 2-3 тижні на логістику приїхати. Ну, вони вже потрохи збираються по різним напрямкам в Україні, зокрема на Луганщині. Армія Російської Федерації наносить арт-атаки по Бахмуту цілодобово, кажуть українські захисники. Днями тут відбулася невдала спроба ворожого прориву. Вчора був прорив, намагалися прорвати наші позиції, але атака була відбита і вони відступили назад. Спроби прорвати українську оборону росіяни здійснюють регулярно, каже військовослужбовець Андрій. Вони просто йдуть, вони не пригинаються, вони просто пруть. Як зомбі. Вже не так вони активно діють, як то було місяць тому, наприклад. Тобто трохи збавили динаміку. Але все ж таки тут дуже весело. До сих пір. А це воїни 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» намагаються виявити міномети противника. Я б хотів попробувати виявити міномет, але низький туман і мені недостатньо висоти. Зараз бої за Бахмут йдуть безпосередньо у місті, кажуть холодноярівці. Бахмутська кампанія для нас, напевно, найскладніша з ряду багатьох причин. Перше, через місцевість, через рельєф. Якщо бої раніше були в приміській зоні на околицях, то зараз вони змістилися в місто. Через це важче виявляти противника. Нині у Бахмуті залишається понад 6 тисяч цивільних осіб. Вони шкодять, що, по-перше, собі, що заважають працювати війську, тому що зараз вже йдуть міські бої, тому якомога менше місцевих, краще впливає на ход бойових дій. Також українські воїни нищать росіян із двох трофейних танків. Зазвичай вони просто виходять групами там до якоїсь посадки. Поруч наші позиції відкривається, починається бій, ми підлітаємо, дивимося. І через те, що система налагоджена була з танка, танк вже стоїть на чергуванні, заряджений, ти просто прив'язуєшся, командир займався танком. І він одразу стріляє, і стріляє дуже влучно насправді. І після таких декількох процедур то відбувається бажання кудись наступати, тому що росіяни розуміють тільки мову сил. Нагадаю, росіяни намагаються захопити Бахмут із серпня 2022-го. Місто наразі під контролем Сил оборони України, але фронт підійшов впритул до міста. Вікторія Олексєєва, Суспільне новини, Донбас. Геннадій Іванович із паспортом та ідентифікаційним кодом прийшов на відділення Укрпошти у Краматорську, щоб безкоштовно обміняти лампи розжарювання на енергоощадні. Це дуже вигідно, тому що лампочки зараз дорогі і купити їх проблемно. А тут пішли на допомогу людям. Чоловік каже, нові лампочки допоможуть йому заощадити електроенергію. От у мене там вдома і такі лампочки є, і накалювання, і світодіодне. От я включаю накалювання, у мене щотчик старий, вращається, який. Коли включаєш стару лампу, це накалювання, видно, що йде стрілка. А включаю світодіодну, він майже не крутиться. Принесла на обмін лампочки і краматорчанка Ірина. Каже, про програму заміни дізналася із новин по телевізору. Я вважаю, що це дуже полезна акція для економії електроенергії, для всього нашого государства, для нашого города. Програма заміни ламп розжарювання на енергоощадні стартувала в Україні наприкінці січня. У відділеннях Укрпошти кожен повнолітній українець може обміняти 5 ламп старого зразка на 5 нових світлодіодних. На сьогоднішній день люди можуть провести зміни. Заміни ламп на території Донеччини в 15 відділеннях міста Краматорськ та Покровськ. 6 лютого ми плануємо запустити всі інші відділення, а це буде вже 86 відділень. І до кінця місяця ми запустимо навіть заміну ламп на наших персональних відділеннях. Також люди можуть оформити заявку на заміну ламп у застосунку «Дія» та обміняти їх у найближчому відділенні Укрпошти.
На сьогоднішній день, якщо брати по Україні, то за три дні цієї акції вже було замінено близько 750 тисяч ламп. В Донецькій області ми замінили більше 10 тисяч ламп. Якщо брати ті об'єми, на котрі ми плануємо вийти, то це близько по Україні 50 мільйонів ламп, по Донецькій області близько мільйона ламп. Проєкт із заміни ламп спрямований на зниження навантаження на енергетичну інфраструктуру країни. Заміну 30 мільйонів лампочок профінансував Європейський Союз. За словами міністерки економіки України Юлії Свириденко, заміна 50 мільйонів LED-лампочок розвантажить роботу цілого реактору атомної електростанції. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас. Я бачив у сюжеті російського ТВ, як з моєї квартири вели вогонь по Азовсталі. Так розповідає про свій будинок за адресою Ломізова, 17, маріуполець Олександр Павлюченко. Світлину будівлі, від якої лишилась частина стіни, у соцмережі Facebook оприлюднив журналіст Денис Казанський. Постом поділилися понад 700 разів. Користувачі назвали ці руїни одним з символів руського міра. Родом з Маріуполя. Проживав у цьому будинку з 2007 року. Цей будинок був побудован ще комбінатом «Азовсталь» у 2006 році. От у 2007 я там купив квартиру. Гарна пропозиція була, близько до місця роботи. Новий дом, на початку з консьєржем, з своїм власним опалювальною станцією, ну і трансформаторною станцією. Ну, тобто дуже таке комфортне місце було. Я жив на 11-му поверху, в мене був вид на море. Тобто кожен день, коли прокидаєшся, дивишся, як воно там, яка погода на морі. У мене була двокімнатна квартира. Я з чорновою відділкою купував, все робив, як то кажуть, для себе, зі своїм якимось там власним душею, ну для себе. Тому там і ті ж меблі, і ті ж там кухонну якусь там техніку і проче. Тобто підбирав, ну таке якісно. По руйнації дома там, ну, з соцмереж побачив. І потім, коли, ну, в мене сестра і мама там залишались на той момент. Ну, сестра з'їздила і збрасувала мені фото, ну, відео руйнації цього будинку. Ну і також зі своєї квартири побачив фото на російському каналі РТ в інтернеті, прямо з моєї квартири, як вони там знімали, як вони штурмують Азовсталь, як вони там стріляють по азовцям в Азовсталь. Я не скажу, що мені дуже приємно, коли це там десь поститься. Тобто якийсь такий на серці біль є, коли бачиш це все. Ну і ви ж розумієте, ці фотографії, де там одна колона залишилась від дому, це ж вже там нічого не залишилось. Тобто її теж знесли, тобто вже там, як то кажуть, тільки гора мусора на місці будинку. Це ж не єдиний будинок, який там знесли, там увесь мікрорайон знесли, там поруч ні одного цілого будинку не залишилось. Тобто там усі будинки, які були поруч, усі зруйновані до, ну, вчень. Скоріше за всього, що немає ні сил, ні бажання щось там, як то кажуть, відновити, це перше. А друге, скоріше за все, приховують усі свої злочини, які були здійснені у Маріуполі. Тобто там же багато людей, хто кого просто поховали під цими будинками. Я так вважаю, це, ну, дуже велика кількість людей.